Усім привіт, друзі! З вами Паша Береза. І сьогодні ми поїдемо у село Кути. Як ви бачите, 10-й влог позаду, тобто село Луги. Ну, а ми направляємося в село Кути. Хух, новий день, нові сили. Ну що ж, направляємося у село Кути. Я так довго чекав, щоб ви набрали 12 лайків. Ех, ну що ж, поїхали! Так, друзі, ось ми вже на такому початку села Кути, як бачите. Ось там подальшому пише село Кути. Ось такий от контраст. Як ви бачите, там справді вже заброшена ферма. Так, тут були дві ферми, в селі Луги і в селі Кути. Ось, як ви бачите. Правда, вона теж, напевно, без діла тут не стоїть, і все-таки вона там якось функціонує. Хоча, я навіть не знаю. Напишіть в коментарях, хто в цьому знається. Так, а ми приїхали в село Кути. Ой-ой-ой, що це таке, що з знаком? Що його так поописували? Що над ним так поіздівались? Ой-ой-ой. Ну, хоча б так видно, що це справді Кути. Ну що ж, ми в'їхали офіційно в це село. А ми, в принципі, їдемо в глибини цього села. Як ви бачите, тут дорога не зовсім хороша. Ось. Ну, але, в принципі, їхати ще реально. Це, принаймні, не польова дорога. Це шутер, хоча шутер також ненавиджу. Просто жах. Ну, але сьогодні така тускна погода, як тоді. Це погана дорога позаду. Ось. Чудова дорога в селі Кути. Ось вона, звідси починається. Ну, а ось ми в центрі села Кути. От як воно виглядає, Кути. Бачите. А це Леокс. Ось, бачите, Кути пише. Така зупинка. Так, друзі, звичайно, тут половина доріг нормальні, половина просто ущербні. Ось. Це просто жах. До речі, друзі, ось цей от поворотик, він веде до села Тайсарів. Можливо, ми, в принципі, вийдемо звідси, якраз таки через цей поворот. Тому що там, я вам зараз вставлю кадри, такі ями. І коли ще був 6-й влог першого сезону, то ось я вам зараз ставлю тут кадри. Це просто був жах. Нормальні дороги. Все. Ось ями. Ультра ями. Зараз почнеться ад. Все трясе. Ход, це мінус автобус. Просто ми зараз. Ті ями не окружають. Ой, ями. Бо він зараз мав. Бляха, ті ями срані. Нормальні дороги, навіть зробити. Да, це було просто жесть. Ну і тому краще я вже подумав поїхати через той поворот, от, типу на трасу. Щоб зразу собі по трасі до хати поїхати і не паритись. Ось, до речі, церква села Кути. Ось, вона тут розташована. Доволі хороша церква, дерев'яна, старовинна, як в Лугах. Ось, бачите. Ось. І, по суті, тут є така розвилка в селі Кути. Оця дорога веде до туди, звідки я в'їхав в це село. А ось ця дорога веде до річки Стрий. Я думаю, вже не їхати до річки Стрий, бо тут болото капець. Тому ми розвертаємося. Тобто, і їдемо назад. Бо справді, сьогодні вже зимніше. От такі от справи. Ще раз можете побачити оцю церкву. Ось як вона виглядає класно. Ну, дорога все спортить, звичайно. Тут дорога така паршива прям. Ось. Тут дорога справді не така уж хороша. Часу гаяти не слід, тому що скоро темінь. Ось. І ми в'їжджаємо в цей поворот на Тайсарів. Фух. Тут дорога, звичайно, не найкраща.
Ну що ж, друзі, село Куте у нас позаду. І попереду у нас предстоїть така от дорога, звичайно, паршива, до села Тайсарів. Фух. Це, звичайно, буде не так уже легко. Це буде дуже важко. Фух. Ну ось на цьому моменті, в принципі, Куте закінчується. Ну і влог підходить до кінця. Друзі, я просто від вас вимагаю знову 12 лайків. І влог у Лисятич буде готовим. Фух. Це була реально тяжка поїздка. Як ви бачите, дорога дуже паршива. Але мені не слід гаяти часу. Тому я зараз по дорозі вам записую це прощання. Це справді теплик. Скоро буде жорстка нічка. Тому мені просто треба дуже спішити. Фух. Третій сезон буде офіційно відкритим. Але після того, як я випущу вже 12-й влог. Ох. А, калючий капець моєму роверу все. Це гаплик. Так, друзі. Я готовий їздити по районам. Я готовий об'їздити кожен район. Принаймні у Львівській області постаратися. Тому що один район — це один сезон. Ось так я рахую. А ці перші два сезони — це було по суті відкриття моєї подорожі. По селам, по містам. Ось. Це справді вартує натиснути кнопку підписатись. І стежте за моїми подорожами, тому що дедалі цікавіше, справді. Якщо ви підписуєтесь не тільки на мене, а й на мою працю і на моє бажання хотіти їздити. Тому що не кожен любить у таку погоду їздити, справді. У таку погоду навіть виходити з хати не хочеться. А я, дивіться, я так далеко від хати зараз, справді, 20 кілометрів, це не жарти. Фу, блін, у таку погоду. Та ще й зимно, ну справді. Підпишіться на канал, ви собі зараз лежите в ліжечку, або п'єте чай, а я отак от стараюсь для вас. Ставте лайк, ну і очікуйте нових влогів. Справді, дедалі цікавіше. До зустрічі!